готовим проведення місцевих виборів навесні? Я не знаю, треба ще подумати, приділитися. То якщо вони там нічого не роблять, значить треба проводити. А якщо щось робити, будуть робити, значить хай роблять. Підтримуємо. А я у політику. Думка моя, що вибори будуть весною, а то може і осінню. Це в крайності. Но вони потрібні будуть для нашої України. Треба міняти владу повністю. Кардинально на молодь. Молодь має прийти до влади. Я рахую, що треба поміняти вже нашу владу. Так як наверху, так і внизу.